Поможіть хто-небудь, допоможіть! Поможіть! Морський богатир восьминіг абрикос. О, здається, молодша дочка морського царя. Русалочка. Попалася пташка! Ай, не чіпай, пожалій! Терпи! Ти так ходи, ходи, діточок, буди, буди. Абрикос! Не ображай принцесу, абрикоси! Чуже сіду кисало! Принцеса Русалочка. Русалочка. Пані морська відьма. Пам'ятаю, як одного разу приходили до моєї бабусі. На морських зірках її вилучили. Потім поговоримо про це, Русалочка. Біду потрапила. Скажи, на морські хвилі на берег викинула. Дуже близько до берега підплила і не помітила, що з моря бурхлива хвиля наближається. Задумалася, напевно. Хотіла побачити молодого принца. Принца? У нього високий, красивий лоб і великі чорні очі. Його будинок там, за скелями. Так. Перший раз побачила принца на кораблі. Там було багато виряджених людей. Вони танцювали, веселилися, пускали вгору вогняні колеса. А на кораблі було так світло, що можна було відрізнити кожну мотузку, не кажучи вже про людей. Пропала ти, русалочка! Чому? Тому що в людини закохалася. Так, закохалася. І все більше і більше починаю любити людей. Все сильніше і сильніше тягне до них. Ваш! Зусилила! Сонце пане з вогнем. Солоної морської водички принесіть, будь ласка. На себе бризне і стане легше. Значить, пам'ятаєш, як твоїй бабусі гадала? Добре пам'ятаю. Твоя бабуся тоді мене шахрайкою назвала і прогнала. У той же день присягнулася, що ні онукам її не прощу. Помщуся! За прикоциком тебе залишаю. Здається... Відведи її. Зрозумів. Залиш, йди. Прощавай небо, прощавай моє пристановище, мій будинок море, прощавай мій принц. Зараз ще сильніше! Ай, відпусти принцесу, морський розбійнику! Пошкодуєш, що не послухався, це сказав тобі я, пінгвін Піпі! Не сподівайся на диво, пінгвінчик! Зараз на ганялки поклаємо абрикос. Чики-чики, бабка полетіла, як на зайцю лапану на тобу. Сонцем? Вона була ось така товста. Біля берега сопілку знайшов, поки плив, майже грати навчився, показати. Так. Подобається? Дуже подобається. Потерпи трохи, принцеса, зараз тобі солоною морською водичку принесу. Будь ласка, піпі. Не сподівайся на диво, русалочка. Принцеса, приніс, покинься. Повернувся. Морською солоною водичку приніс. Піпі, на дні моря, в найглибшому місці, лежить кораловий палац мого батька, морського царя. Біля палацу великий сад. Там ростуть червоні і темно-блакитні дерева. Плодини в них сяють, як золото, а квіти, як вогники. З глибокого дна можна побачити сонце. Воно здається пурпуровою квіткою, з чашечки якого лється світло. В саду у мене є свій куточок. Там зробила собі грядку, круглу, як сонце, і посадила на ній яскраво червоні квіти. Кожен день за ними доглядала, а коли мені дозволили піднятися на поверхню, піднялася плавно і легко, ніби бульбашка повітря. І закохалася в сонце і в принца. Чув, як розповідала про нього морські відьми. Все, чув, принцеса, скажи, що було далі. В ту ніч довго веселилися люди на кораблі. Вони не помітили, як почалася буря. Люди часто бувають необачними і не помічають бури. Корабель скрипів і тріщав, товсті дошки розбивалися вдрузки, хвилі котилися через палубу. Раптом корабель перекинувся набік, і вода ринула в трюм. Кожен рятувався, як міг. А що сталося з принцем? Я відшукала очима принца, і коли корабель розламався на частини, побачила, що він поринув у воду. Я попливла між колодами і дошками. Колоди і дошки тебе могли розчавити! Доводилося то пірнати в саму глибину, то злітати вгору разом з хвилями.
Нарешті нас загнала принца, який вже зовсім вивівся з сил. Очі у нього були закриті. Підняла його голову і поплила. Це було прекрасно, гусалочка! Вранці негода стихла. Сонце знову засяяло над водою, і його яскраві промені якби повернули щокам принца їх живе забарвлення, але очі все ще не розкривалися. Я поцілувала його в лоб і поклала на берег. Скоро з'явилися молоді дівчата. Вони побачили принца, який вже прийшов до тями. Підняли його і повели з собою. Дійсно закохалася. А він викликає сітку. Думаєш, не вистачить сили? А він кого? Що? Жива? Ще не резервав абрикосик? Подружилася ми, пані морська відьма. Обманюєш, безсовісна. Абрикосик тільки зі мною дружить. Більше нікого не візнає. Де він? Поповз худис. Голубка, не раді. Принц ніколи не полюбить тебе з твоїм рівечом хвостом. Що у нас, морські жителі, вважається гарним? Люди знаходять огидним, нічого не розуміють у красі. Вважають, щоб бути красивими, треба мати дві іземні підпірки, ноги, як вони їх називають. Належу принцу всім серцем, всіма своїми думками. Йому з радістю прочила б щастя всього мого життя. А хочеш позбутися від рівечого хвоста і отримати замість нього дві підпірки, щоб ходити як люди? А хочеш, щоб молодий принц полюбив тебе, а ти отримала безсмертну душу? Хочу. Дурість придумала, але все-таки допоможу. Тобі ж не відумує, голубка. Нехай. Зараз дам тобі напій. Ти це вип'єш до краплі. І що буде? Твій рівечий хвіст відпаде. І на його місці з'явиться пара струнких, як сказали би люди, ніжок. Мені не буде боляче. Буде так боляче, як ніби тебе протнули гострим мечем. Зате всі скажуть, що на чудовищі ще не зустрічали. Ти збережеш свою плавну, що ковзає ходу. Жодна танцівниця не зрівняється з тобою. Але пам'ятай, що будеш ступати, як по гострим ножам. Так, що поранеш ніжки до крові. Витримаю. Але тобі вже не стати русалкою. Ніколи не побачиш ні морського дна, ні рідного дому, ні сестер. А якщо принц не полюбить тебе всім серцем, то не отримаєш безсмертної душі, станеш пінною морською. Нехай! За допомогу повинна заплатити. На морському дні все моє багатство. У тебе чудовий голос, веселочко. Голосом сподіваюся зачарувати принца. Повинна віддати його. За свій напій візьму найкраще, що є у тебе. Якщо візьмеш мій голос, що ж залишиться мені? Твоє чудове обличчя, твоя плавна хода, твої промовисті очі. Цього достатньо, щоб підкорити людське серце. Висунь язик, відрішу його як плату за напій. Буду німа. Висунь, поки не передумала. Бібі! А це що за франтик? Не ображайте його, пані морська відьма. Це наш гість, добрий піновін з Антарктиди. На великій кражині до вас поплив. Іди своєю дорогою, піновінчик. Іди, Бібі. Висунь язик! Бібі! Іди по-хорошому, піновінчик. Піду, але твій абрикосик загине. Зачекай, зачекай. Ніколи з тобою розмовляти. Де абрикосик? У рубецькій сітці на березі моря лежить. Попадає твій абрикос. Ой, біда яка. Пий, принцеса. Не можу, без дозволу морської відьми. Велику плату вимагаю від тебе. Все одно не можу. Кому віриш? Морська відьма завжди бреше. Язик від рижі втече. Пий, якщо хочеш побачити принца. Нічого не відчуваєш? Здалося, рибячий хвіст відокремився від тіла. Так вставай! Боюся! Треба перемогти страх! Сама. Я стою, а він лежить. І зовсім його не жаль. Вони, здається, красиві піпі. Дуже красиві, йди до мене, йди. Сміливіше, не бачила, як маленькі діти вчаться ходити. Схоже на маленьку дитину, яка вчиться ходити. Чудово, русалочка! Що сталося? Здалося, що на гострий ніж наступила. Напророкувала морська відьма. Заради зустрічі з принцем все витримала. Подолай біль. Принце! Знаєш, мене красу. Десь бачив тебе. Згадай. Плив на кораблі, він розбився. Хвилю викинув на берег. Згадав? Як звати тебе? Називай русалочкою. Русалочкою? Дивно. А це хто? Це наш гість, піновін Піпі. З далекої Антарктиди на товстій крижині приплив до нас. На сопілці вміє грати. Пограй, Піпі, послухаємо.
Чудово, дивне, як справжній пастушок граєш. Дивовижне, яка ж рибина тут цих хвіст залишила? Русалка, як видно. Чомусь ні разу жодної русалки поблизу не бачив. Русалки покривають себе морською піною, і в цій піні важко відрізнити їх обличчя. Віднесу його і кину в море. Шкодуєш викинути. Допоможу тобі, принце. Буду дуже вдячний. Я стою на березі. Я принцесу берегу. Чув, що на дні моря оце незвичайні дерева і квіти з такими гнучкими стеблами і листями, що лишаться як живі у самому незначному русі води. А між гілками шастуть риби, великі і маленькі, ніби у нас птиці. А в найглибшому місці стоїть кораловий палац морського серця з вікнами з найчистішого буштину і з дахом, раком, які то відкриваються, то закриваються, залежно від того, приплив це або відлив. Це місце куди більше, ніж під водою. Люди можуть перепливати на своїх кораблях моря, підніматися на високі гори до самих хмар, а земля з лісами і полями тягнеться далеко-далеко, її оком не охопити. Вони щасливі, щасливі! Я стою на березі! Я принцеса берегу! Ми була на бій і пішла ніжками, розумієш? Здається, розумію! Хотіла вдарити її, розумієш? Здається, розумію! Я стою на березі! Від тебе я втечу! Пташеня! Абрикос! Підмічся, де роздавшено! Куди подобалося якими ніжками? Красиву квітку хочу подарувати пінгвінчик. Нещодавно абрикоси поримають цю сітку по собі. Пам'ятай, абрикоси! Ах, ти ж пташеніло! Думаєш, що найсприйніший? Не розумієш мій? Абрикос! Франко, розірвай тебе абрикоси, якщо не скажеш, де русалочка. Пташеніло! Швидше, лови абрикосик, швидше! Ще нікому не вдалося втекти від абрикосика. Розправиться він з тобою, а я з русалочкою розправлюся. Знайду її, що я на печеру посаджу.